18 травня о 9:00 у парку «Ювілейний» стартує перший Покровський марафон. Яскраве спортивне дійство відбудеться за підтримки народного депутата України Євгенія Геллера, Покровського міського голови Руслана Трибушкіна та депутатського корпусу міськради за участю відомих спортсменів-професіоналів, бігунів-початківців та усіх, кому не байдужий спорт та здоровий спосіб життя. На спортсменів чекають кілька дистанцій, а на глядачів – захоплююче видовище, атмосфера спортивного азарту та прагнення до перемоги. Зареєструватися на участь у марафоні можна за електронним посиланням athleticevents.com або на сторінці «Перший Покровський марафон» у Фейсбуці. Отримати стартові пакети учасників марафону можна з 14 по 17 травня, з 13:00 до 20:00 у приміщенні екомаркету або 18 травня безпосередньо в день проведення марафону. Обирайте спорт і здоров'я, візьміть участь у першому Покровському марафоні. Побачимось на старті!